співати. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані, на таких любистів, що летіли на екрані, караоке співачі. Доброго ранку, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь караоке на Майдані. Ви бачили, яке щастя у мене сьогодні. Я навіть рота не відкрив. А за мене проспівали мою вступну пісню. Ні, я, звичайно, фанат співу, особливо в передачі «Караоке на Майдані». Я цим 20 років грішу. Але коли ви за мене співаєте, ну реально я відчуваю себе хо-хо-хо. Коротше, ця передача про тих, хто хоче, любить співати. І хто надіється щось виграти. А також, хто хоче класно провести час в неділю зранку. А також про тих, у кого немає десятка яєць, але конче потрібно сьогодні ввечері посмажити яйця. А також про тих, хто любить королівський смак. Королівський смак, до речі. Королівський смак, якість королівська ціна народна. А також про тих людей, хто знає, що якщо ви вмієте гарно співати, то вам за це щось повинно перепасти. Наприклад, королівський подарунок від дорогої марки «Королівський смак» – телевізор, який виграє сьогоднішній переможець. А також про тих, хто знає, що найкращі народні співаки в «Караоке на Майдані» один раз на рік отримують автомобіль від «Королівського смаку». Хтось на це сподівається сьогодні отримати колись автомобіль від «Королівського смаку»? А також на усіх просто веселих людей, які іноді трошки брешуть, а іноді не брешуть. Ваші обласки вам наївні, ми сьогодні співатимемо за нашими добре відомими правилами. Перший тур, другий тур, фінал, пісня на біс. Все, до побачення. В першому турі пропоную проспівати пісню, яку написала Тіна Кароль, до речі, якщо ви не знали. І слова, і музику написала Тіна Кароль, і, правда, допоміг словами Микола Врубченко, відомий український поет-пісняр. Співаємо всі разом. Перший тур вибираю двох найкращих, тому що в мене є гарантований учасник. Звідки? Потім розкажу. Ваші обласки вам, перший тур співають всі. Зараз буде прекрасний хоровий спів, я вам гарантую. Моє ім'я батьківщина, далеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий бігний. Та тобі слова то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Приспів! Тобі слова Україна, це я. Сейчас будет. Моє ім'я то є воля, воля, воля.
переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Україна, це ти. Ну, ну і що мені брати 8 чоловік у другий тур? Цього не може бути. Мені подобається, як співає оцей хлопець, нічого не можу з собою зробити. Давайте, хай він буде співати в другому турі. Моє ім'я то. Шановні громадяни, давайте візьмемо цього хлопця. Це буде справедливо. Це буде справедливо, тому що він непогано співає. Це дуже дивно, але в результаті співу цієї пісні «Тіни Кароль» і «Дітей» я вибрав двох хлопчиків. Я вважаю, що якби ви співали з «Тіною Кароль», їй би це сподобалось, тому що у вас не прекрасні голоси. Вас звати? Ігор. Вас звати? Богдан. Ігор і Богдан будуть співати сьогодні в другому турі точно. Гарантованою третьою учасницею у мене є дівчинка, яку два роки тому я бачив у Кропивницькому. Ми там з однією торговою маркою співали перед якимось супермаркетом великим, там було все прекрасно. Ну, вона тоді перемогла абсолютно чесно у присутності великої кількості кропивницьких глядачів. Причому було дуже холодно. Оце я запам'ятав найбільше. Але дівчинку звали Каріна. Ваші обласки Каріні. Каріна, йди до мене. Каріна, здравствуй. Я забув... У редактора почерк трошки краще, ніж у мене, все одно не дуже добрий. Олійник. Каріна Олійник, гарантований учасник. Два роки тому ти перемогла. Так. Я обіцяв тобі, що ти будеш караоке на Майдані в другому турі, да? Бачиш, я виконав всю обіцянку. У мене тільки одне запитання, традиційне, до тих, хто от до сих пір не прийшов, і з тих, кому я обіцяв. А де ти була два роки? Чому ти не приїжджала? Я ж міг їй сказати все, до побачення, але я погукав. Ні, я одного разу приїхала, але... Але що, але мене не було? Ні, був дощ, і ви не знімали зйомки. А хто ж знімає в дощ? Ну подумай. Хто ж знімає в дощ, коли є дні, коли немає дощу? Ти будеш сьогодні співати? Так. А диви, дощу нема, може, і не треба співати. Ти готова? Так. Бо тут дівчата є, які можуть тебе замінити. Каріна Олійник, гарантована третя учасниця, вона сумнівається, їй здається, збив трошки з пантелику. Шановні, четверте місце може зайняти будь-хто, хто виграє грошовий батл, а не вокальний. Тому що у нас аукціон. Джокер – це той, хто заплатить найбільшу суму за можливість стати четвертим учасником. Сьогодні для вас такі пісні пропонує ведучий програми «Караоке на Майдані» Ігор Кондратюк. Вибирай антитіла. Хто це тут? Вів'єн Морт. До ранку Оля Цибульська. Чарівна скрипка, ту, яку виконувала Ніна Матвієнко, і потім багато ще хто. Шлях додому Джамала, зорядний саундтрек Соня Кей, банда-банда Дзідзьо. Далі пісня для учасників, які є дивнішими, ніж ви, тому що пісня гурту «От Вінта» «Накурила баба журавля». 200 гривень заплачу тому, хто виконає пісню «Hello, Adele» і вийде при цьому у фінал. А можна іншу? За гроші, за гроші, за гроші. Якщо в тебе є гроші, Богдане, я тебе благаю. Хлопчик праворуч від мене, це хлопчик, який регулярно, раз на два тижні бере участь в аукціонах, які ми тут проводимо. Я підозрюю, що він взагалі не співак, а просто любитель аукціонів. Праворуч від мене, тебе звати, здається, Олексій, 100 гривень, раз. 500! До побачення. 500 гривень, хто кричить? За кого ви кричите? А ви хто йому? Подруга. Це ваша доця? Подружка. Подруга? Ну, за подругу 500 гривень, щось ви, звісно, дуже щедрий. 500 гривень мужчина за подругу, раз. Тисяча. Це хто психнув так? Льоша. Льоша, куди ти несешся? Ти знаєш, чим закінчиться твій аукціон? В кінці хтось підійде, скаже 8 тисяч і все, до побачення. 1000 гривень від Олексія, праворуч від мене, раз. 1500. Це ви? Ви самі будете співати? 1500, раз.
Дві. Уступіть дорогу молодому, він все одно програє, ну у нього така доля просто. 1500, топ, 2000 від Олексія праворуч від мене, раз. От за дівчину більше не даю, я в курсі. Якби запросто за подругу. Олексій, 2000 гривень. Два. Льоша, якщо ти виграєш зараз аукціон, тобі це сподобається. Скільки жить бігом? Я не можу казати. Олексій, 2000 гривень. Три. Три, ваші обласки, Олексію. Може, я вже прямо аж може, давай, нема слів. Може, давай не співати, виграв аукціон і... Іди сюди. Так, будь ласка, 2000 гривень клади в зелений капелюк. Після цього я тебе оголошую учасником сьогоднішньої програми. 1000. Тидик, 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 тидик. Як банкомат. 2000. Ваші обласки Олексію, він став джокером. Ігор, це пише для вас. Тому що, Ігоре, ви вже тут декілька, можна сказати, днів претендуєте на участь у караоке на Майдані. Розказуєте, хто ви такий, чому ви чогось хочете в вокальному сенсі. Звуть мене Ігор, приїхав з Волинської області, Камінь-Каширський район, село Нуйно. Нуйно. Через дефіс пишете чи ні? Н-У-Й-Н-О. А що воно означає? Я просто цікавлюсь географією. Назва місця, де я жив. Нічого більшого. Тебе не цікавило, чому одні живуть в Калинівці, а інші живуть в селі Нуйно? Є декілька легенд. Бо таку пристойну якусь, скажи мені. Ну, є легенда, ніби чоловік їхав на возі і постійно гнав вперед свого коня словами «ну» і «но». «Ну», ага. «но», «ну» і «но». Ну, добре. А яка друга легенда? А друга – це та, яку я не пам'ятаю. Добре. А зараз де ти проживаєш? Зараз, десь вівторок в середу, я нарешті отримую київську прописку. Це круто? Ти цього прагнув чи так вийшло? Дуже хочу прописатись не в гуртожитку, а в своїй особистій квартирі. І вона вже буде? Ну, не в цей вівторок чи в середу. Зараз я студент Київського національного університету культури і мистецтва, буду майбутнім телерадіожурналістом. Я тебе вітаю. Колего, будь ласка, зроби так, щоб коли ти працював би і був би суперзіркою, всі передачі були б цікавішими, ніж ті, які зараз ідуть. Я постараюся. Добре. Ігоре, яка пісня сьогодні зробить тебе фіналістом? Спи собі сама. Красавчик! Красавці, кричать дівчата ліворуч. Це пісня з натяком, чи просто тобі подобається ця пісня? Це моя улюблена пісня. Угу. Добре. Отже, перший учасник співає пісню Скрябіна «Спи собі сама», улюблену свою пісню. Нагадаю, що перед вами майбутній тележурналіст України, за якого вам не буде соромно. 'Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, не думаєш краще очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Ігор! А ти хотів далі там форсунути, да? Ні, потім вже в пісні на біс форсунеш, якщо вийдеш у фінал, якщо переможеш. Далі співає Богдан. Богдан, йди до мене сюди, здравствуй ще раз, дивись. І я коли тебе назвав зараз, я зрозумів, що я тебе десь бачив. Не знаю, можливо, десь в Фейсбуці я до вас писав, напевно.
На рахунок, там, Майдан, караоке на Майдані, так, напевно. Добре, розкажи, що тебе так тягне співати в караоке? Тягне мене мрія. Виграти медаль чи телевізор, чи що? Ні, стати артистом. Артистом чи співаком? Співаком. А скільки тобі років? 17. Ти зараз ще в школі навчаєшся? Ну, закінчив, так, я випускник. Випускник, і ти вже десь навчаєшся, чи ні? Ну так, я студент. Та так, я студент. Де ти, де ти студент. Де ти студентуєш? Інститут музики імені Глієра. О, о, інститут, який закінчила Тіна Кароль. Так. А не хто-небудь. А хто ще закінчував, до речі, ваш вуз? Типа... Злата Огнєвич. А ще? Костя Дмитрієв. А ще? Євгенія Власова. Та, ого. Ірина Білик. Та у вас там пристойна компанія зібралася. Добре, я тобі бажаю стати співаком відомішим, ніж усі, кого ти перерахував. Дякую. Зможеш? Постараюсь. А що для цього треба? Ціль, мету і наполегливість. Богдан! Пісня? Макс Барських «Моя любов». Давай, давай, Богдан! Время лечит раны. Мне бы вечно пьяным. Я искал тебя среди разных мест, где не ждут любовь. И опять рассвет отвозил меня одного домой. Я попрошу у облаков твою любовь себе навечно. Небо мне подарит ночь, когда я тебя нечаянно встречу. Моя любовь, я каждый раз закрываю глаза, когда смотрю чужие лица. Я в темноте хочу увидеть тебя и нечаянно влюбиться. Моя любовь. Дякую, дякую. И в темноте хочу увидеть тебя, да. И в нечаянно влюбиться. Нечаянно. То есть в темноте хочу увидеть. Да, в темноте. Так, саме в темноті. Тобто Макс Барських хоче, щоб у нього було інфрачервоне, інфрачервоні датчики. Ну, це його таке бажання, напевно. Каріна, йди до мене. Розказуй, що відбулося з тобою за два останні роки твого життя? Ну, я поступила до музичного коледжу, вже навчаюсь на другому курсі. Їздила... На якому коледжі? Коледжів багато? Музичного коледжу імені Мейтуса. Мейтуса? Мейтуса. Мейтуса? Так. А де це? В Кропивницькому? Так. А ти сама з Кропивницького? Так. Угу. І ще за ці два роки я... Тебе голосок пропав за ці два роки, я відчуваю. Да. За ці два роки я відвідувала багато конкурсів, їздила за кордон. Відвідувала як глядач, як конкурсант? Як конкурсант. Так. Займала перві місця в Греції. Я також зайняла перше місце по академічному локалу. Скільки у вас там було в Греції в конкурсі? Ну, раптом у вас було троє, і ти посіла перше місце. Тоді це круто, ну так. А скільки вас там було? Нас було 10 чоловік. Ну, теж непогано, мені здається. А ви хоч купалися в Греції, чи тільки співали? Купалися. Добре. Пісня? «Сіла птаха» Ніни Матвієнко. Ваші обласки Каріні, слухаємо «Сіла птаха». Вечір за поля.
Дякую, що співала гучніше, ніж розмовляла. Каріна, ставай на місце. І тепер останній учасник переможця аукціонів «Караоке на Майдані» Олексій. Відомий аукціоніст. Так, звідки ти приїхав чи прийшов? Житомирська область, місто Олевськ. Ну, тобто тобі пішки було б недалеко, і ти якби ти всі гроші виклав, ну, взагалі так. Всі. То я і йшов. Та ну, з Олевська, скільки до Олевська кілометрів? Десь 250, мабуть. 250, так. Скажи мені, а що таке за бажання купити 10 яєць за 2000 гривень? Бажання дуже... Думаю, це ж можливий варіант, ти прорахував, можливий, да? Так. Да, а можна купити і перемогу, ну, типу купити, виграти? Бажання купити яйця, звичайно, теж добра подія, але... Купити мамину любов і мамине прощення, я думаю, це буде... Ну, прощення? Для цього немає ніякої ціни. В кожного в житті наступає момент, коли робота, учоба, ти не замічаєш, як не дзвонив мамі цілий тиждень. О, як мама. Не дзвонив мамі місяць. І... Тобто ти совістишся, що ти мамі рідко дзвониш, так і скажи. Не рік, слава Богу. Рідко. Слава Богу, 2 роки тому я це зрозумів і написав маленький, ну, віршик для неї. Давай. Я уривочок прочитаю. Людей хороших є багато на землі, але із часом просто забуваємо про ту єдину жінку, котра... Роками тебе кожен день чекає. Чекає телефонного дзвінка, а ми усе ніяк не зрозуміємо, що скоро вже піде вона. І більш не буде в тебе, мама. Не буде більш любові й доброти, не зможеш більш ніколи ти її побачити. Прийдеш тихенько на могилу і тихо скажеш: «Вибач мені, мама». Караоке на Майдані, прийди, сповідайся і заспівай. Яку пісню ти хочеш нам виконати? «Материнська любов», Микола Мозговий. Як звати маму? Світлана. Значить, ти витирайся. Світлано, у вас прекрасний хлопець. Просто одного разу, коли він вам довго не дзвонив, у нього це так засіло в голову, що я сподіваюся, зараз ми його розблокуємо і далі він нам буде дзвонити кожен день. Але зараз ми його почуємо перед цим з піснею «Материнська любов». Зустрічайте з жокер сьогоднішньої передачі Олексій! Далекі світи пролітають птахами, дні за днями, роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, до батьківської хати вічно кличуть мене. Твої стомлені руки так і ніжні, ласкаві. Твоя вірна, безмежна материнська любов. Вчила нас любить, навчила нас любить.
Олексій. Джокер. Молодець. Вийшов у фінал. Щойно. Ось зараз під час, коли ви аплодуєте. Вставай туди, вставай, перестань. Добре. Хто хоче далі слухати Каріну і хто вважає, що буде справедливо, що обласки Каріні? Хто вважає, що фіналістом повинен бути Богдан, обласки Богданові? І нарешті, хто вважає, що за обласками у фінал повинен пройти Ігор, ваші обласки Ігорю? Ігор, я тебе вітаю. Ти в фіналі. Каріна, я був радий тебе бачити. Спасибі, що приїхала. Привіт Кропивницькому. Тобі 10 яєць. За участь у передачі. Ти ж не ображаєшся? Ні. Точно? Точно. Давай, ти так далеко їхала. Давай тебе ще порадую корзинкою з продукції торгової марки «Королівський смак». Хоча ця корзинка тебе не порадує, тому що вона важить більше, ніж ти, мабуть. Ну нічого. Проважаємо з Майдану Каріну. Дивись, я думаю, твоя помилка в наступному. Співати пісні Макса Барських потрібно яскравіше, ніж Макс Барських. І тоді це успіх. А ти трошки сумнівався. Ти ту пісню співав чи не ту? Ну, народ вирішив, що не зовсім ту. Ну, дякую, що був. Дякую. Я тобі бажаю досягти отого, чого ти хотів досягти. І хай тобі допоможуть цього досягти. Пам! Наші 10 яєць. Дякую. Богдану, до побачення. У нас у фіналі двоє хлопців. Щось під осінь хлопці роздухарилися. В цьому році, я хочу вам сказати, гендерна нерівність кричуща в караоке на Майдані. Перемагають в основному дівчата. І під осінь підтягнулися пацани. Отже, у фіналі співатимуть Ігор і Джокер Олексій. Облески. Джокер має ще таке почесне право обрати капелюх, який йому сьогодні, здається, перенесе перемогу. Ну так, здається, Джокеру. Сірий. Він вибрав просто так. Так, ти будеш співати другим, ти будеш співати першим. Пісня? «Банда-банда». Дзідзьо. Прекрасний вибір, до речі. Ти дивився фільм «Дзідзьо контрабас»? Так, бачив. Ти бачив там прекрасну гру одного непрофесійного актора? Якого з них? А, якого з них непрофесійного? Ну, того, який був в сутані чорній. Ні, ну ви були, звісно, не перевершені. Люблю, коли люди кажуть правду. Ти будеш сам збирати гроші? Я хочу, щоб мені хтось допоміг. Дівчина, хлопець. Дівчина. Тримай, поки що виберу тобі дівчину. Секундочку. Звідки ви, до речі, скажіть мені, будь ласка. Ой, ну я взагалі з Донецька, але я іммігрант уже. Іммігрант? Який іммігрант? А, тобто ви... Останні 4 роки Харків. Харків? Ідіть тоді до мене, у вас складна географічна ситуація, зрозуміло, з чим пов'язана. Як вас звати? Яна. Яночка, ви вмієте рахувати гроші? Так. Яна, чим ви це можете довести? Економіст по образованню. О, все, вірю. Все, ти віриш? Я вірю. І я вірю. Ну, такі ми наївні тут на караоке на Майдані. Зустрічаємось щотижня і тусуємось. Караоке на Майдані, гра наївних людей. Отже, слухаємо фіналіста, кидаємо гроші. Купюри більше 10 гривень не приймаємо. Ігор, камон, вперед до перемоги. Жили-були два колеги-корішки. Вчилися в одному класі, їли разом пиріжки. Після школи закурили і придумали собі, що вони супербанда, що вони тепер круті. Банда-банда, контрабанда, банда-банда, контрабанда-банда, банда-банда, контрабанда, банда-банда, контрабанда-банда. Ігор, так, ну да, ну. Я тобі зарані кажу, що ти приготуйся. Не знаю, до чого. Що таке, ви не оцінили Ігоря? Оплески тут не до чого. В фіналі головне – гроші. Олексію, синку, йди до мене. Що за пісню ти зараз нам... Здравствуй, невеста, Олег Винник. Такий розброс емоцій.
що я даже і не знаю, ти артист чи ти артист. Щоб хтось збирав, можна? Тобі треба, щоб хтось збирав. Серйозний мужчина буде рахувати твої гроші. Йдіть до мене сюди. Давайте трошки, да. Да. Як вас звати? Владислав. Ви вмієте рахувати гроші? Вмію. І ви повинні бути або не з Житомирщини, або не з Волині? Ні, з Дніпропетровщини. О, прекрасно. Я дуже радий, що ви... Ви ж не проти зараз швидко попрацювати, не свої гроші порахувати? Отже, слухаємо пісню «Невеста». Присвячується кому? Всім невестам. Тобто, надія є. Принцеса із волшебної сказки, в пов'язках, туфельках, подв'язках, да. Як тебе к лицу фата. На родительском пороге остановишься немного, пусть сердце отпускает. Олексію! Дякую, Олексію! У нас сьогодні чоловічий фінал, а зараз ми його трошечки ще усугубимо хлопцями. Сьогодні в рубриці «Новий хіт» виступає хлопець, який перемагав в програмі «Караоке на Майдані» в 2004 році. Йому тоді було 14 чи 15 років. Я його з тих пір, не повірите, не бачив жодного разу і навіть не чув. Сьогодні в рубриці «Новий хіт» співає Євген Джулай, місто Суми. А, я привіт, радий бачити. Я збрехав, я в Сумах тебе чув, в Сумах. Да. Тільки я не пам'ятаю вже, в якому году. Ну, Женя Джулай. По-перше, ти співав скільки років в «Караоке на Майдані», потім в «Шансі» ти виступав. Скільки ти було років? Повних 15, ну через місяць було 16 вже. Ну, значить, дивіться, це по-перше. По-друге, він був такий маленький, зараз трошки підріс, і він так жалісливо співав свою пісню, що мені це дуже сподобалось. По-третє, Євген Джулай представляє Суми, а Суми – це одне з двох обласних центрів України, де ми не знімали ніколи «Караоке на Майдані». Ми там бували, але програму не знімали. Суми. У Жені Джулая, мені здається, з тих пір з'явилася сім'я. Діти, ну-ка розказуй. Я женился в 2011 году. Боже, как давно это было! Жену зовут Анжела, у меня двое деток, двое мальчиков, одному 5, другому 1,5 годика. Ты просто працюешь без устали. Живем, поем, растем детей. Угу. В финале «Шанса» какую ты песню спевал, нагадай? На «Караоке» пел «Смеш молитва». Так, а в «Шансе»? В «Шансе» пел «Шатунов детства», ну і потім «Пісня цвіти» в полуфіналі, це вже написано було. Да, до речі, для Жені Джулая була написана пісня, тоді продюсером цього сезону був Юрій Нікітін, і була написана пісня «Цвіти не можу довго ждати». Автор Артур Железняк. Артур, да, Железняк був. Що за пісню ти презентуєш сьогодні? Пісня називається «Тільки з тобою» на слова сумського поета Андрія Піснова. Музика Геннадій Бідненко, аранжировка Олексій Алексєєв. Ну і після того, як ми почуємо цю пісню, я піду по людях і спитаю, як вам пісня. Як правило, люди кажуть, о, боже, яких... Ну, іноді кажуть таку правду матку, що ти повинен не ображатися за людей. Добре? Без проблем, звісно. Євген Джулай в рубриці «Новий хіт», камбек через 14 років. Манит-манит небо синевой, для нас с тобой. В небо хочешь ты со мной. Махни рукой, и лето, и солнце нам дарят вновь. И искры по коже бурлящую кровь. Только с тобою по небу, только с тобою вдвоем. Пара летает, и снова будем вместе, и это
это и будет мечтой. Небо, небо прямо над тобой. Глаза открой, тонем, тонем в бездне голубой. Вдвоем с тобой и лето, и солнце нам дарят вновь. И искры по коже бурлящую кровь. Только с тобою по небу, только с тобою вдвоем. Пролетаем и снова будем вместе. И это и будет мечтой. Только с тобою вдвоем пролетаем и снова будем вместе. И это и будет мечтой. Спасибо большое. Спасибо. Очень-очень приятно брат, вернуться на этот Майдан. Да, спасибо згадати, за да? приглашение. Очень тобі, приятно. Тобі от такий сувенірний значок. 20 років караоке на Майдані. 20 років вже співаємо собі. Давай, щоб скоротити трошки час нашої програми з точки зору обговорення твоєї творчості, підніміть руку ті, хто хоче сказати якісь критичні зауваження, почувши дану пісню даного співака. Як відчув? Ті стояли такі... Євген Джулаєв в рубриці «Новий хіт» в програмі «Караоке на Майдані». Привіт, Сумам! Було приємно згадати цього класного хлопця. І зараз я повинен назвати найактивніших болівальників. Це ті люди, хто не був байдужим до мого посту на Фейсбуці, де я оголосив, що сьогодні відбудеться зйомка. На першому місці. Підкажіть, будь ласка, я планую бути вперше, тому треба порада. У котрій краще бути вже на місці, щоб точно бути в перших рядах? Чи можна хоча б мати шанс, щоб ми помітили на відбуку? Дивись, сказали, що треба бути о 7-й годині. Ну, брехня. Можна я тобі я написав. Треба приходити годині о 10-й, а до того навіщо? І далі мені написали: "Доброго дня. Я обіцяла повернутися, я повернусь. Я та дівчина, яка їхала з Хмельницької області спеціально на караоке, я стала джокером. Тоді мені не вистачило зовсім трошечки для перемоги. Я знову прийду цієї неділі і сподіваюся, ви помітите і згадаєте мене. Помітив і згадав, але от тобі флешка. Дякую, що приїхала." І для вас сьогодні в фіналі уже проспівали Ігор і Олексій Джокер. І лише ці два хлопці претендують на звання найкращий народний співак України на наступний тиждень з медаллю і футболкою жовтої лідера. Лише ці двоє претендують на королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» – телевізор. І лише Ігор, і лише Олексій в результаті сьогоднішньої передачі будуть думати, що вони в кінці року виграють звання найкращий народний співак року і поїдуть на автомобілі від «Королівського смака». До речі, ми вже розіграли 5 автомобілів. Вірніше, «Королівський смак» подарував найкращим народним співакам за підсумками років попередніх. І нагадаю, хлопці, що у мене вже просто палить кишені поїздка в Японію. Увага! Оголошуємо результати. Ну що ж, шановні рахівники, банально казати в не знаю який раз, тисячний, 1030-й, але ви молодці. Ви просто якісь божевільно сміливі люди. Вийшли, зібрали, порахували гроші. І все, і розбили мрію хлопців, чи навпаки.
Нагадаю вам, що в нашій передачі ми продовжимо допомагати важкопораненому Віталію Ковальчуку з Житомирщини, офіцеру 95-ї бригади. Його було 9 травня 2018 року важко поранено під Авдіївкою. Скажіть, будь ласка, що там наспівав Ігор з банди «Контрабанди»? 254 гривні 55 копійок. Це сльози. Такі суми збиралися в перший рік караоке на Майдані, хіба що. Далі, а далі були закладки. Значить, Алексеївна собирали 1013 гривень 25 копійок. 100 тисяч... 1013 гривень 25 копійок. Переміг Олексій! Обмінюємося капелюхами з чесними сумами. Ті, які закладки, це сума на вашій совісті. Я радий був вас бачити і вас був радий бачити. Передати це на благодійність. На благодійність. І ці гроші також на благодійність. Що? На благодійність все. Добре, віддам. Все. Всі гроші сьогодні пішли на благочинність. Ваші обласки нашим благочинним учасникам, нашим рахівникам і тим, хто, бачачи, як ми даємо номер картки наших бійців, яким ми допомагаємо, присилають кошти. Дякуємо вам. Ми вважаємо, що це наш громадянський обов'язок допомогти тим, хто нас захищає. Ігоре, чи є в тебе претензія до рахівника, до людей, до себе врешті-решт? Претензії тільки до себе. Тільки до себе. Ти будеш працювати, шліфувати? Обов'язково. Будь ласка, королівський смак тебе втішає корзинкою. Ми тебе втішаємо футболкою, на якій написано «Не в грошах щастя», а люди тебе втішають оплесками і проважають з Майдану. Ну, я хочу вам сказати, що у нас сьогодні переміг хлопець, який нас трошечки зробив, тобто зділав. Тобто показав нам, що він може співати не лише голосом, але і ще грати на наших струнах наших почуттів. Це, до речі, дорогого коштує. Дякую взагалі всім. І я сюди приїхав тільки з однією метою – попасти сюди і сказати, що мамуся, ти в мене саме найкращий, вибач мене, будь ласка. Але тепер дивись, щоб для чистоти експерименту, давай тепер ми з тобою думаємо, що ти виграєш сьогоднішню передачу, поїдеш до мамусі і скажеш, що ти, мамо, дійсно виграв програму 1031 від сьогоднішнього дня. Дякую. Королівський подарунок, телевізор твій. Можеш мамусі відвести, якщо тебе немає, де його ставити. В кінці року ти будеш півфіналістом, може і фіналістом, може навіть виграєш автомобіль від торгової марки «Королівський смак». А зараз ти маєш можливість виграти тижневу поїздку в Японію. Тобі треба знайти в одному з секторів отакий значок. Отакий ти бачиш перед собою. От. Цей значок – це така міні-сцена наша. Але ти можеш знайти інший значок. Цей значок просто дає тобі можливість зробити другу спробу. Я тобі його дарую, якщо знайдеш жовтий. Друга спроба, якщо знайдеш оцей. Алілуя! Ми цей приз розіграли нарешті. Показуй сектор, який, на твій погляд, містить значок. Отакий помаранчевий. Тисячна програма «Караоке на Майдані». Бубана! Це жовтий. Ти виграв другу спробу. Ура! Але ти перший, хто виграв другу спробу. А тепер треба знайти. Тебе є ще одна спроба. Ти перший, хто робиш другу спробу. Будь ласка. М. А мимо. М означає мимо. Ти отут була жовтий, так? Да? Ой, ти був дуже близько. У мене аж тьохнув. Думаю, невже я зараз скажу цей текст, який я готував. Не скажу. Прізвище твоє, до речі, як? Богуцький Олексій. Олексій Богуцький, найкращий народний співак України. Вітаєте його оплесками. Він нам сьогодні ще мусить проспівати пісню на біс, і він це зробить точно. Олексій Богуцький, побачимо з ним ще в півфіналі. На цьому сьогоднішня передача закінчилася. Залишилося почути пісню на біс, але перед цим я вам скажу цілую люблю. Бувайте! Оплески вам! Начався день з красивої пісні. В душе моїй вдруг стало тісно. Рвалась куда-то в облака, как быстротечная река. Меня обняли нежно руки, а мне хотелось выйти от скуки. Ты знаешь обо всем, река, это не то, что...